можемо посчитати. Хоча ми посчитали і подивилися. Стадіон так стадіон, 22 запитання, і лише тільки одне запитання виконано. Медведчук посаджений. Хоча я вважаю, що він не посаджений. Він добровільно переданий Кумові. А прізвище Медведчук можна поміняти на Єрмака, а всі інші питання не виконані. Хоча вони задані. Абсолютно всі питання. На стадіон можна визивати нового, як пьос, барбочий, як він там називається. І будуть голосувати за того пьоса. Тому давайте думати, що для чого ми збираємо. Для того, щоб в майбутньому ми стали на низький старт і були готові до майбутніх звершень нашої народу України. А тут народи і народності будемо потім розбирати ці питання, і кожен буде свої національні інтереси відстоїти так, як треба вчитися і в кримських татар, і навіть треба вчитися свою позицію відстоїти русскоязичного населення. Україномовні також повинні закачувати рукава і відстоїти свої інтереси. Дякую. Може комусь щось питання? У мене є питання. Ще раз говорю. Суспільство ділиться на правосуб'єктні спільноти, це нації. Так. Є у нас корінні нації, це особливий правовий статус цих людей спільнот. Є нації меншини також. Чому ви не хочете виражати інтереси таких, як ви самі є, інтереси безнаціональних просто українців? У мене особливий погляд на питання, на національне питання. Я знаю, що всі мають, я так думаю, мають хибу в тому, що кажуть, що все це з молоком матері національність, в крові, в генах, всього іншого. Все, я так бачу, що все зарито в культурі. Люди відрізняються тільки культурою, а не кров'ю, генами і всім іншим. Якщо дівчинка попала в волчу стаю, її 11 років виловили, вона вила по волчій і пригала по волчій. Українець може стати тільки тоді, коли він в себе всмоктує українську культуру. Якщо він в себе всмоктує російську культуру, то він вже не українець. В тому числі мова, мова культури. А мова є основою любої культури. І ще одне те, що мені заклали, будучи студентом, що церква є найбільш впливовою і відповідальним елементом культури народу. Я можу вірувати, можу не вірувати, але повинен признавати, як людина з вищої освіти, що на це необхідно звертати, а тоді і виходить дуже просто. Якщо венгри звертаються на венгерській мові до свого Бога, якщо молдавани на молдавській, поляки на польській, то українці повинні звертатись до Бога на своїй мові, а тому вони повинні мати свою єдину умісну українську церкву. Навіть якщо я в неї і не буду ходити, ну вона повинна бути. Тому що хочемо чи не хочемо, хто віруючи, можливо, я обідю, але мені так казали із Римо-католицького університету, який нам казав, 50% жінок і 25% чоловіків потребують церкви. Неважливо, які, але вони потребують. І ми повинні на це дивитися, зважати і поважати це. Тут, скажіть, тому я про національність у мене свої пункти. Скажіть, будь ласка, скільки років я повинен жити на Україні, щоб мене вважати корінною нацією? 25 тисяч років. Скільки років? Бо якщо потерпнуться тільки татарі, то татари живуть, перший татарин з'явився в Україні в 1169 році. Абсолютно нічого не значить, скільки років ви прожили на Україні. Ви можете прожити 50-60-80 років і не будь корінним народом, і не будь українцем, якщо ви не сприйняли українську культуру. О, сильніше. Тим більше. А якщо я приїхав сюди, мені сказали, якщо ти не поважаєш, ну я перекладаю так з литовської мови, якщо ти не поважаєш свою батьківщину, то не розповідай, що ти... Нас попросить, тому, що ласка, ти, давайте... Якщо ти не поважаєш свою батьківщину, то не розповідай, що ти любиш батьківщину. Ну, по-іншому, якщо ти не любиш своє село, де ти пробігав своє дитинство, не любиш, не поважаєш звичаї своїх батьків і прадідів,
Ти не розповідаєш, що ти любиш український народ. Так, добре, ми з вами одної думки, по-іншому сказали. Ну, можливо, я не знаю. Дух український, дух, звичайно, релігія українська. Ну, добре, все. Нам треба шатень. Я не сказав яка, православна, римокатолі, я не сказав. Пане Микола, це ж не тема сьогодні. Так, є пропозиція. Ви розумієте, де зібралися, давайте вислухаємо думки, може хтось щось скаже, щоб... Але коротко, пане Микола. Дискусії, давайте. Ми вже наслухали, це правильно. Але давайте, тут же ж є люди, які теж цікаво сказати щось, чого вони сьогодні прийшли. Ну, давайте. Скажіть, скільки у нас часу, регламент. Давайте почнемо, щоб виступити, дійсно. Можна ставити слово людям? Тим більше, що вона серед нас одна. Так, я пан Микола, я хочу вас підтримати. Я пару слів, не дуже буду довго говорити. Екс-заступник директора з виховної роботи Київського будівельного коледжу, був технікум з 95-го року. Зараз ви паралельно я читаю такий предмет історії української державності і культури. Не знаючи минулого, не може бути майбутнє. Так, написано. Без наших пращурів ми нічого. Я родом з Київщини, з Богуславщини, якраз на кордоні з Черкащиною, Рось. Це все. Так, це з молоком матері я. Це все у мені. Оці ж народні звичаї. І зламала ногу я, готуючись до вечорниць. Бо тільки я проложу ці вечорниці. І показувала хлопцям, як треба танцювати. Да, не впала, нічого. Але я сказала, 6 грудня, це День Збройних Сил, День Святого Миколая. І я кажу, все відбудеться. Я сказала, нічого. Поламалася, але я не даремно поламалася. Але звичаї і традиції я провожу не традиційно з заліки. Я провожу моє бачення, як я бачу, щоб вони згадували, питали в тих дідусів і бабусь, які в них ще поодиноко залишилися, оці звичаї і традиції, оці школятки, щедрівки, Святий Миколай, який благодійність проявляв до діток, до військових, до зараз до інвалідів. Я була... Хоч не називайте Святим Миколаєм, бо мене називають Михайлом. Вітали 25 чоловік. Ви Михайло, Михайло, давай вип'ємо за тебе. Просто я була в лікарні і бачила через коридор хлопців без ніг, без рук. Я закривала двері і плакала. У мене внук, якому 20 років, воює менше. Так, давайте регламент тоді, якийсь порядок, ну що це? Будь ласка, будь ласка. Тема наша є. По темі, чому ми повинні об'єднатися для вирішення загальних українських питань громадян України. В тім числі і кримських татар. Які живуть? Давайте я коротко скажу. Я коли Всеукраїнську Народну Раду протидії корупції громадської експертизи влади. До цього очолював і воно вже, в принципі, асоціація, яка хотіла працювати, асоціація мешканців гуртовки України, яких 6,5 мільйона людей. Я підтримую наших офіцерів. Чітко сказано, безумовно, і один полі воїн. Якщо він воїн, ми це вже доказували. Але зараз в зв'язку з цим становищем дуже важко поодинці діяти. От, в 21-му році ми збирали тричі представників областей, в тому числі представники окупованого Криму і Донбасу, запустили діяти створену на Майдані Загальнонаціональну раду громадянського суспільства України, проводили ряд правових форумів по областях. Але всі посиділи, побалакали, сіли і заплакали. Тобто, коли дається конкретне завдання, то ви то діла немає. Щодо фінансування, так, говорить, дайте мені, говориться, опору, я все переверну. Але для того, щоб була ця опора фінансова, треба стати кимось. От, і наведу щодо просвітницької роботи, 1905 рік, французька просвіта довела до революції. Тому що погодитися з тим, що зараз твориться у владі, неможливо. Я сам доброволець,
22 року з 9 березня підписав контракт, мені 69 років. Але краще мене, мабуть, мало хто стріляє. Скажімо так, я не тільки юрист, а ще інженер-механік сільського хазяйства. Для мене, що трактора, гусениця, що танка, що двигуни, воно мені всі єдно, як поляки кажуть. Дякую. Тому об'єднання для того, щоб друг друга підсилити, а думки у нас одна. Про українську, я всім говорю, сьогодні наша культура 7535 років критинської культури і так далі. Там нав'язують єврейську культуру, сама стара, її около 5000. Так, от, китайська супер-купер, чуть-чуть більше 5000, вони наші символи покрали стрипінської культури і нам розказують, що вони такі великі. Патріотизм доноситься людей. Людям розказати, хто ми є такі, нашу велич, що ви від нас пішли, а не ми ваші саме ми біла раса, так? Да. Тому саме з цього потрібно, буквально вчора зустрічався з молодіжними цими організаціями, і ми саме про це ми говорили. Що таке патріотизм, з чого розпочинати дії. Ваше прізвище? Буднік. Є праздники, є буднік. Анатолій Костянтинович. Хто ще має бажання? По колу, будь ласка, по колу. Ви пропустили. Давай. Я представник. І по Київській області теж. Представник спілки учасників бойових дій Макарівщини, ніколи мене знає. До речі, так. Я один із тих, що ви говорили, одинаків, який бореться там окремо. От. Але заради об'єднання мені ця ідея цікава, об'єднання українців, одну організацію під цями, дійсно, чи козаччини, чи і ще кінці, чи військових, ми маємо організуватися. Коли ми організуємо оцю всю спільноту України під одними стягами, у нас буде велика сила. Чого нас сьогодні стукають до влади, до тої Макарівської, вони нас просто футболять. Незважаючи на те, що спілка учасників налічує більше 2000 вже воює наших хлопців там. Так. Вони просто відфутболюють. Але коли ми об'єднаємося, заради України, заради наших дітей, давайте будемо так казати навіть. І будемо доносити ці ідеї, якщо дасть Бог, ми зможемо це зробити, це буде велика сила. І навіть на виборах це також буде велика сила. Це моя мрія. Так. Ця моя мрія, дай Бог, вона звершиться, тоді ми можемо тільки пожати один одному руку. Дякую. Як хлопці розказують про те, як влада забезпечує? Ну, хлопці, ну дивіться, ці всі знають, на сьогоднішній день, на сьогоднішній день, мабуть, ви це знаєте, так, вчора дзвонять мені мої більше підлеглі по боях в Макарові, і зараз вони в 77-му бригаді штурмовій, ну, просять забезпечити їх мундируванням, берцями. Самі знаєте, на сьогоднішній день влада забрала ці кошти із місцевих бюджетів у центральний бюджет і кажуть, що вони будуть розподіляти саме це все купляти. Грошей немає, так. Навіть спілки ніякі, ви самі знаєте, на общественних началах працюємо. Немає цих грошей. І люди, як забезпечити оце, я не знаю, в мене душа рветься від того, що на сьогоднішній день робиться у владі. Так. Я навіть силовими методами вже готовий працювати. І всією владою, так. Тому що я радикальний ідеаліст. Чому ідеаліст? Тому що в мене є мрія створити дійсно українське суспільство, яке буде і Божі закони виконувати, і людські закони буде виконувати. Це моя мрія. Я жертвуючи собою, те, що казали тут, що хто ви такі, да, смертник, можливо, так, ми смертники. Цим я вже ним був, і в АТО був ним, і тут навіть був. Я до цього готовий. Готовий все зробити для того, щоб все може звершилося. Дякую. А для протоколу прізвище можна? Василь Близнюк. Ви зразу називайте прізвище, будь ласка. Будь ласка, ви... Ще є. Дозвольте одну репліку. Тихенько. У вас тільки час, у вас є. Дивіться. Так, давайте, бо ми вже нас просять... Буквально 30 секунд. Зал. Добре, 30 секунд. Шановне товариство, я Кирило Стеценко, голова Київської просвіти. Відповідь на питання, чи потрібне об'єднання українців, безумовно, кажу так. Але таке, що гасло висував Ющенко перед тим, як висувався на президентський пост,
Але щоб рухатися вперед, то має бути, мені здається, усвідомлення стратегічної мети, можна так сказати, засобів і, безумовно, тих, хто буде, яким чином, тобто інструменти, люди, тобто весь комплекс управління, як він буде. А для людей, які будуть це чути, дуже важливо знати все ж таки мету і послідовність етапів. Тому що люди так багато всього за ці роки 21-му сторіччі чули, що мені здається, що потребує більшої усвідомлення того, що буде, коли буде, як буде. Тобто проблема просвітництва людей – це проблема навчати людей управляти собою, своїм життям, іншими людьми. І констатація того, як що є, це тільки підготовча фаза. А вибудова стратегії, то це, власне кажучи, те, чому мають вчитися українці, які, як постколоніальна нація, в принципі, не звикли мислити стратегічно від простого школяра до президента України. Всі роки, поки я тут живу в Україні, в незалежній, жоден президент не хотів мислити стратегічно, навіть це обговорювати. Один раз, який Петро Порошенко почав останній рік свого каденції, раптом сказав слово «лідерство України у світі». Я аж підскочив. Тобто, тому що це комплекс стратегічного управління, коли ми усвідомлюємо, що ми беремо на себе якусь відповідальність саме через лідерство. Тобто, наш постколоніальний комплекс нам говорить те, що ми люди маленькі, від нас нічого не залежить, і те, що аби не було війни, от якось треба вижити. Тобто оця філософія виживання, це дуже мало. Я пропоную всім усвідомлювати філософію, я закінчу, філософію саме самоздійснення, філософію самовираження, філософію лідерства. І це дуже різко міняє ступінь включеності саме людей, які хочуть щось робити. Тому що або ми орієнтуємося на невдах, або ми орієнтуємося на тих, хто хоче змінити світ. Звичайно, це дуже мітно звучить. На чому я закінчив? Дякую. Дякую. Так, ви будете говорити щось? Я два слова. Я професор університету Київського, і це перше. Друге. Я би вас всіх попросив, ключове слово, хто тут є, і ключове слово для мене, коли ви сказали, хто тут присутній, якщо ми готові бути жертовним у цій справі, то в нас справа вийде. То так. Це ключове. Я пристаю і готовий до цього, і підтримую всіляко створення такого кола громадської такої спілки. Все решта, так би мовити, всі напрацювання потрібно буде, я передам. У мене її багато є, зокрема, скажу, книга, монографія наукова, стратегія сталого розвитку України, повоєнний період і відбудова України на принципах системи народовладдя, встановлення системи народовладдя. Також можемо ділитися і ми будемо продовжувати цю роботу. І, зокрема, створив, так би мовити, зареєстрував уже в Мін'юсті громадську спілку, яка називається «Перший всеукраїнський центр надання правової соціальної допомоги учасникам боротьби за територіальну цілісність країни». Дякую. Зараз? Так. Да. Я зараз. Давайте, тут зібралися керівники громадських об'єднань і було в Київщині, які тільки розпочинають роботу для створення кола старішин. На протязі півроку ми вже працюємо в Зубі, ми ще четверга, що вівторка збираємося і проводимо роз'яснення, де втілюється ідея наша, шляхи створення кола старішин. Запрошуємо всіх керівників всеукраїнських організацій. Але дуже прикро, що до нас не приходять ваші представники на місцях. Ви не тільки туди не приходите, ви забороняєте це робити своїм обласним підрозділом. Незважаючи на це, ми в стані завершення формування обласних підрозділів
Івано-Франківськ, Львів, Рівненщина, Волинщина, Хмельниччина. Було би легше, якби ви до роботи приєднали свої обласні підрозділи. Іменно свої. Це спілка, це просвіта, спілка офіцерів. Не буду перераховувати. Просто прискорте роботу по делегуванню найкращих своїх представників до кола старішин. І не забороняйте їм робити цю роботу. Хмельниччина так само не вірить, поки до кінця не вірить в успіх нового органу, який ми створюємо. Бо проти цього органу буде вся, підніметься вся система влади. Але ми вважаємо, що в Україні нема жодної сили, крім громадської, яка б могла зупинити розвал держави і яка б могла консолідувати наше громадське суспільство. Дякую. Дякую. Тому долучайтеся і давайте до будь-яких. І прізвище ваше. Мороз Сергій. Дякую. Чому я казав оперативний штаб? Тобто вже треба створити. Якщо Київ, якщо об'єднаємо Київ і регіон, то ми ж мали проголосувати. Якщо ми ініціативна група, ну ми можемо так тоді. Ну, оперативний штаб раз, друге, матеріальна база. Без матеріальної бази нічого не буде. Де ми збираємося, розумієте? Де ми збираємось і з ким збираємось? Ресурси. А далі я кажу, що да, я не просто представник, ну, поки, на жаль, це моя ініціатива особиста і спілка офіцерів, це моя. Кажу, як є, тому що треба є певний порядок. Але це, я це повністю підтримую, спілки офіцерів. Тобто як спільнота офіцерська, да? Основно ветеранська. Люди ж воюють. Але ж я ще є представник самоорганізованої етнічної спільноти. Тобто ми всі українці, одинаки, всі ж українці, але ми українські українці, які об'єдналися де-факто і де-юре. І ми знаємо свої інтереси, захищаємо свої інтереси. І вас закликаємо так само об'єднатися навколо своїх, в першу чергу, національних інтересів. Тому якщо ми не захищаємо свої інтереси, тоді наші інтереси будуть захищати інші нацменшини, чи просто меншини, які будуть виступати під гідою українця, інші національності. Вони скажуть, ви ж українці будуть виступати. Вони ж пишуть, ми українці. І вони мої інтереси будуть представляти. Я кажу, я не хочу, ми де-факто і де-юре організувалися. Тому то ми це розуміємо, це все підтримуємо. Так що, ну, любі дії, але треба ж далі з ким робити. Тому що є люди, які можуть робити, розумієте, є фізичні. От фізично, наприклад, я сам, я за командну гру, мені не треба керувати. Я сам ревізор, я не люблю керувати, але вимушений. Тобто, з ким робити? Не всі люди можуть, розумієте, мають час і можливість, тому що ми маємо зробити таке коло, яке це потягне. Хорошо, не зможуть. Я слухаючи вас, задався багато питань, так як Василь Мазуренко, Українське козацтво, голова Ради старішин. Для того, щоб працювало коло, потрібно поставити ціль. Я запитав вас ціль. Відповідь ваша мене не встраює. Вибачте мені. Ціль, я бачу, коло старішин в Україні повинна бути стратегічна на багато років вперед, на тисячоліття. Яка це ціль? Старішини, як в всьому мірі, як було у нас на Україні прийнято, да? Старішин мав велике слово і велику без влади мав владу над усім, над всім суспільством. Розумієте? І сьогодні, щоб прийти до того, до цього рішення, потрібно нам, щоб наш парламент мав отих старішин, які без грошей не дозволяли оцьому парламенту керувати нашою державою або витягувати, дурити наш народ. Якщо ми зробимо цих старішин таких, вибачте мені, цю організацію такою, що вона буде мати вагоме слово, і якого заставить владу слухати це слово, і без них, як у нас в козацтві є в статуті, що першим гетьмана вибирали, приходили до нього, приходили всі саме громада, да, козаків, і питалися, ми того пропонуємо. Рада старішин або рекомендувала його, або сказала ні. І коли казалося ні, вони не мали влади.
Але коли казали ні, значить цього гетьмана ніхто не висував. Розумієте? Цього гетьмана на гетьмана ніхто не висував. І сьогодні ми повинні так запропонувати владі таку структуру старіщини, щоб вона була над цими депутатами, над цими людьми, які записались, да? Будуть знати, бо вони не за гроші будуть, а за совість і честь свою відповідати за майбутнє України. Тоді ми щось доб'ємось. А якщо ми будемо, вибачте мені, отак сидіти, говорити, ми нічого не будемо мати. Нічого не будемо мати. Розумієте? Друге хочу сказати. Сьогодні в нас от є офіцери, да? Запаси чи які тут. Я прийшов в воєнкомат, скажу, питаю, панове воєнком, пане полковнику, скажіть мені, будь ласка, хто в нас воює сьогодні? Ну як то? Солдат. Ну все, офіцери. Вибачте мені, це німці. Дивиться на мене. А хто? Петро І прийняв рішення свій час, да? І назвав своїх. Саме свою брашку ту, вибачте мені, солдатами і офіцерами. І ми до сьогоднішнього дня говоримо солдат, офіцер. Тобто німецькими словами. Добре, так. А він каже, а що ви пропонуєте? Я кажу, а я пропоную назвати їх козаками. Це від нашого коріння, це від нашого роду. Це ми, це наша родина. Друге питання. До цього ж саме. Що з цього? А він мені каже, що це дасть? Да? Я кажу, по-перше, це зв'язок із корінням своїм, з нашими предками. Це раз. Друге питання. Приходячи козак із армії, з війни, да? Він каже, буду я козацьку сім'ю з себе дома. Будується козацька держава. У нас козаків є ідеологія, у нас держави немає. Єдина організація в Україні, що має ідеологію і має смисл цьому всьому, це козацтво. Розумієте? Давайте по питанню Київської обласної організації кого? Я пропозиція. Два слова хочу до жіночки звернутися. Да? Так. Давайте, бо у нас вже ж просять. Да. Бачите, що у нас вже. Чому в Україні саме більше красивих, мудрих, достойних, опітити дуже багато жінок? Саме більше. Бо ми самі найкращі, ми нація, українці. Так, давайте потім ці питання, питання вирішимо, тому що це є, на ці питання є свої відповіді, але не такі. Дякую. Будь ласка. Ча-ча-ча-ча. Добре. Я поки з Кирилом відмовляюся про зустріч. Давайте, бо ми ж вже... Хай вже... Хай вставка була. Почекай, балакає. Давай. Я цим питанням займаюся дуже давно, можна сказати, з 1987 року. Я звільнився, я жив тоді в Криму, звільнився з посади старшого наукового співробітника. Я побачив, що Горбачов розвалить Союз і в нас буде незалежно. Я відчув. Я думаю, гроші нема, що заробляти, вони пропадуть. Я це розрахував. І став займатися політикою більше. А коли приїхав в Київ в 91-му року, за місяць до референдуму, побачив, що справді у нас народ не розуміє. Дуже багато хохлів, знаєте. Хохлів, тьма. Мову не знають і не розуміють, що вона в нас, яка вона в нас. Питаю, чий Крим? Да Крим – це Росія завоювала, це її. Давайте по питанню цього. От, коло київське. Почекайте. Я знаю, що сказати. То я зайнявся просвітництвом. Я, по-перше, через місяць, як Кравчук став президентом, написав йому листа, що нам треба робити і як робити. Ми переслали в інститут, де я хотів працювати. Там заслухали, що вони? Кажуть, не наше питання. Звичайно. То я став займатися. Тобто я знаю, ще тоді знав, що треба зробити зі мною. У мене тут є про землю, як політику, мову. Я довів, що наша мова – це і давня, і краща, і все. Яка в нас національна ідея, теж написав. Тобто я
зараз що пропоную? Нам без просвітництва, без того, щоб мати свої засоби масової інформації, ми залишимось якимось кланом, який нас не почує і не буде, народ не буде знати. Тобто нам треба засоби масової інформації. Ну я книжок продав багато, 40 тисяч. Деякі я перевидавав по 10 разів. Але ж те 10, 40 тисяч –